До Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки завітав музеєзнавець з Рівненщини Микола Федоришин. У рамках культурологічно-просвітницького проекту «Україна як європейська культурна спільнота» він розповідав хмельничанам про значення Пересопницького Євангелія. Сама книжка Пересопницького Євангелія важить 9 кілограм 300 грам. Вона дуже велика, тяжка, потужна і обмежений там дуже тираж вийшов і люди недоступна до людей. Саме тому музеєзнавець вирішив доповнити рукописи, створені 456 років тому. Факсимільну копію Пересопницького Євангелія від Матвія Микола Федоришин видав 2 роки тому. Окрім канонічного тексту, у книгу додав тлумачення літер, щоби староукраїнська мова стала зрозумілою загалу. Наклад видання – 2000 примірників. Легенька, тоненька, 200 чимось сторінків, але вона доступна кожному, скажімо, досліднику, чи кожен допитливий, це ж історик, філолог, культуролог, ну і релігійні діячі можуть її дістати. Вдалося її видати під час святкування реформації в 2017 році. Ось якось так толокою зібрали гроші і видали цю книгу, на майбутнє збираємось і далі. На презентацію запросили працівників міських закладів освіти, бібліотекарів та шанувальників творчості автора. Микола Федоришин очолює громадську організацію «Асоціація музейних діячів Великої Волині» та є автором ще 4 книг з історії давньоруської та ренесансної Пересопниці. Написав близько 20 наукових статей, у яких досліджував білі плями з історії Пересопниці, опублікував їх у наукових журналах України та Білорусі. У нашій науковій бібліотеці зберігається репринтне подарункове видання Пересопницького Євангелія. Його книгозбірня отримала 2011 року у рамках відзначення 450 років від початку написання староукраїнського рукопису. Ми завжди його презентуємо до Міжнародного дня рідної мови, до Дня української писемності і мови, на різних літературних заходах для того, щоб громадяни, читачі наші знайомилися і бачили, що у фондах Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки є таке видання. Відтепер фонди книгозбірні поповнилися ще однією книгою – Пересопницьким Євангелієм від Матвія, яке бібліотеці подарував Микола Федоришин. Карина Нестер, Валерій Телиховський. Новини міста.